Борис Бойко – учасник Революції Гідності у Миколаєві. Чоловік говорить про людей, які загинули під час Євромайдану. Для мене означає хлопці, які поклали життя і дали мені свободу, що я вільно зараз розмовляю. І покладаючи руку на серце, я з гордістю дивлюсь на цей пам'ятник. Я захоплююся ними. Сергій Нікольчук також прийшов вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Чоловік каже, варто долучатися до таких заходів, оскільки вони є частиною історії нашої держави. Ви знаєте, дуже жаль, що люди віддали своє життя за нашу країну. Але, на жаль, певні зміни не так відбулися, як сподівалися. Я вважаю, що молодь залучати, звичайно, треба. Треба пам'ятати і треба надавати всі можливі зусилля для розвитку нашої України. Захід розпочався о 12:10. Після співу гімну України учасники акції вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули під час Революції Гідності, антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Хвилина мовчання. Учасники акції наприкінці заходу поклали квіти та лампадки зі свічками під пам'ятником Небесної Сотні у Миколаєві. За порядком слідкували поліція превентивної комунікації. Заходу було присутнє до 300 чоловік на кінці міста Миколаєва. Нагадаємо, День Гідності та Свободи відзначається щороку 21 листопада згідно указу президента від 13 листопада 2014 року. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.